Мрієте про ідеальну вишиванку, але боїтеся зіпсувати тканину? У цьому відео я розкрию всі карти, покажу секрети правильного крою та нюанси пошиття традиційної блузки. А ще ми разом зробимо круті китиці зі шнурком. Додивившись до кінця, ви розкладете весь процес по поличках і зможете власноруч створити шедевр, обійшовши всі підводні камені. До речі, для вашої зручності я поділила відео на тайм-коди, шукайте потрібний розділ в описі. Наша сьогоднішня героїня – блузка з якісного домотканого полотна. Вишивати будемо по заготовці від відомого бренду «Барвиста вишиванка». У наборі маємо один великий відріз тканини 150 на 75 см та два шматки на рукави по 50 на 75. Схема під бісер нанесена прямо на полотно. Але я попросила у виробника електронний варіант узору на пошту. Запитаєте чому? Бо на чорній тканині деякі кольори схеми зливалися. Менеджери, просто котики, зреагували миттєво, і за хвилину схема була в мене. Ось, погляньте самі на цей квест. Наживо на тканині відтінки розрізнити важко, а на екрані телефона чи планшета відразу зрозуміло, куди яку бісеринку пришити. Зони під вишивку з вивороту вже проклеєні флізеліном для стабілізації. У комплекті інструкція та ключ кольорів під бісер та під нитки. Також написана точна вага бісеру в грамах. Виробник радить перед початком влаштувати бісеру спа – помити. Якщо шию білу сорочку, я слухняно так і роблю. Але оскільки у нас тут стильний чорний варіант, цей етап я сміливо пропускаю. Перед тим, як вишивати, обов'язково оберіть лекала і приміряйте, як узор лягає на деталі. У цій блузці орнамент фантазійний, тому він вишивається повністю і без залишку. Але бувають заготовки, де частина узору йде під ніж при краї, тому там вишивають у два етапи, тобто трохи до пошиття і трохи після. Це суперважливий момент, тому наприкінці відео я швиденько покажу, як працює ця магія на прикладі іншої сорочки. Секрети вишивки та підготовка тканини. Нитку беремо лише якісну. У мене це 100% поліестер сірого кольору від чарівної країни. Вишиваємо стовпцями в техніці напівхрестик. Так тканина зберігає свою природну еластичність. Для нашого щільного домотканого полотна це не так критично, а от якщо вишиваєте, наприклад, на стрейчевому атласі, без цього правила вишиванка може деформуватися. Помилилися в узорі? Не панікуйте, все можна акуратно підпороти, а якщо вишили вже піврукава і тільки тоді помітили помилку, беремо плоскогубці й делікатно розколюємо неправильну бісеринку, клац і готово. На її вільне місце пришиваємо ту, яка там і мала бути за схемою. Тільки сусідні бісеринки обов'язково закріпіть додатковим стіпком, щоб не провисали. Вузлики на з'єднаннях ниток зав'яжемо міцні та надійні. Хвостики ниток не обрізайте під корінь, залишайте довшими. Ми сховаємо їх у будиночок між полотном та проклеєним флізеліном. Під час прасування гарячий клей надійно зафіксує їх там назавжди. Розкрій вишиванки. Обов'язково перемо заготовку перед кроєм, щоб тканина дала усадку. Купаємо її в ледь теплій воді з краплею звичайного засобу для миття посуди. Проігноруєте цей крок, і після першого ж прання готова блузка може раптово стати на розмір меншою. Нам такі сюрпризи не потрібні. Далі полощимо та відправляємо сушитися в розправленому вигляді. Прасуємо нашу красу в режимі вовна. Чисті місця можна прасувати з лиця, а от саму вишивку тільки з вивороту і на чомусь м'якому. Обережно, флізелін на вивороті іноді любить липнути до праски. Якщо відчуваєте, що підошва гальмує, беріть пропрасовувач. Виробники часто радять відірвати флізелін там, де немає малюнка. Якщо він відходить легким рухом руки, я його знімаю. Якщо ні, як от сьогодні, залишаю як є. Він нікому не заважає. Ну що, заготовка готова до великого переселення на викрійку. Лекала я знайшла в журналі Бурда. Звісно, ви можете обрати будь-яку іншу викрійку, яка вам подобається. Але якщо хочете саме таку модель, як у мене, її можна знайти на офіційному сайті. Посилання, як завжди, лежить в описі під відео. Я взяла за основу сукню і трохи її вкоротила, щоб вийшла блузка. Рукав знизу залишаю вільним, щоб пишна вишивка не ховалася в складках. Поясок на талії теж робити не буду. Хай буде легкий оверсайз.
Від лінії талії відміряю вниз рівно 18 см. Це і є моя довжина низу блузки. Звісно, довжину сорочки та рукава коригуйте під свій ріст та смак. Закладати складки на горловині, як у журналі, не буду. Замість них ми просто елегантно стягнемо виріз шнурком. А спинку скроїмо суцільною, без зайвого шва посередині. У розкрої вишиванок є свої правила. Головне, щоб узор на рукавах був ідеально симетричним, а на тілі чітко по центру. Насамперед шукаємо візуальний центр малюнка і проводимо лінію змивним маркером або звичайним милом. Рукава кроємо одночасно, сколюємо їх шпильками по вишитих елементах, щоб лівий і правий були як близнюки. Пильнуйте, щоб уся краса повністю поміщалася в межі викройки. На лекалі рукава завжди є позначка найвищої точки оката. Суміщуємо її з нашою центральною лінією узору на тканині. Також на викрійці є лінія нитки основи. Вимірюємо відстань від неї до центру вишивки вгорі. У мене вийшло рівно 3 см. Тепер робимо точно такий же відступ 3 см внизу рукава. Напрямок нитки має бути ідеальним. Фіксуємо лекало шпильками до полотна. Тільки так рукав сяде рівно, не буде крутитися при носінні чи косити вбік. І орнамент буде на своєму місці, гордо дивитися вперед. Додаю потрібну довжину рукава і не забуваю про припуск на підгинання низу. Переношу милом контрольну мітку з лекала на тканину. Вона допоможе правильно вшити рукав у пройму. На припуски швів залишаю десь по сантиметру. Лінії припусків не малюю, з роками окомір став працювати як швейцарський годинник. Під час крою головне не поспішати і тримати лінію, кожен рух має бути вивіреним, адже ми створюємо унікальну річ. Домоткане полотно має свою особливу магію та текстуру, працювати з ним – це окремий вид задоволення. До речі, мені цікаво, а ви більше любите сам процес вишивки чи вже коли виріб збирається в готову сорочку? Напишіть у коментарях. Переходимо до розкрою пілочки. Оскільки узор асиметричний, тут теж є надсічка по центру вгорі тканини. Для самоконтролю я роблю умовну рамку милом по контуру вишивки. Складаю деталь навпіл, перевіряючи, чи всі лінії рамки зійшлися рівно. Довіряю, але провіряю. Центр має бути ідеальним. Приколюю паперову викрійку і сміливо ріжу. На бокові шви беру той самий 1 см запасу. Якщо шиєте за цим лекалом вперше, краще перестрахуватися і залишити 3 см для примірки. Низ кроємо з урахуванням підгину. Спинку ріжемо з точно таким же припуском, як і перед. На місцях контурних точок роблю маленькі надсічки ножицями, десь на пів сантиметра в глибину, не більше. Час викроїти бейку для обробки горловини. Робимо її з запасом, довшою за сам виріз. Окантовку ми складаємо по ширині вдвоє. Проста математика, бажана ширина планки в готовому вигляді плюс припуск на шви, і все це множимо на 2. Пошиття блузки. Перед тим, як зшивати, обробимо зрізи оверлоком. Обметуємо бічні та плечові зрізи переду й спинки, а також довгі зрізи рукавів. Маленький нюанс – обметувальний шов завжди прокладаємо по лицевій стороні тканини. Довжину стіпка на машинці ставлю 2,6 мм. Складаємо перед і спинку лицем до лиця. З'єднуємо бічні та плечові шви. На початку і в кінці кожної строчки обов'язково робимо закріпки. На плечі йде найбільше навантаження при носінні, тому я фіксую їх 2 паралельними строчками. Прокладаю їх буквально міліметр у міліметр поруч. Тепер зшиваємо рукави. Орієнтуємося на той припуск, який закладали при крої. Оскільки у мене був 1 см, то від краю голка йде рівно на 1 см.
Тепер до праски розпрасовуємо шви, спочатку з вивороту, а потім легенько з лиця. Щоб гарно вшити рукав у пройму, спершу суміщаємо та сколюємо контрольні точки, мітку на окаті з міткою на пілочці, бічний шов із швом рукава і вершину оката рукава з плечовим швом. Стежте, щоб деталі розташувалися лицевими сторонами всередину. А тепер магія кутюр, або як правильно вшити рукав. Секрет у правильній припосадці. Окат рукава завжди трохи довший за саму пройму блузки. У легкому одязі ця різниця мінімальна, тому стягувати окат нитками не обов'язково. Головне знати секрет, де тканину рукава треба пальчиками трохи припосадити, а де пройму переду і спинки, навпаки, злегка натягнути. Золоте правило – під час шиття деталь рукава має бути знизу, ближче до зубців машинки. Повільно прокладаємо строчку. Біля шпильок скидаємо швидкість до мінімуму, щоб голка машинки не зустрілася з ними в ДТП. Виймаємо шпильки й обметуємо обидва зрізи разом на оверлоку. Зверху пройма, знизу рукав. Навіть у оверлочного шва є лице та виворіт. Хочете блузку преміум якості? Тоді звертайте увагу на такі дрібниці. Саме з них складається висока якість виробу. Прасуємо пройму. Припуск акуратно заправляємо в сторону рукава. Наступний крок – оснурування, тобто вирівнювання низів та горловини. Прибираємо дрібні сходинки на стиках швів. Для ідеального низу складаємо блузку навпіл, чітко суміщаючи бічні шви. Зрізаємо все зайве, формуючи красиву плавну лінію. Можна спочатку накреслити лінію крейдою. Я буду різати на око. Тепер так само перевіряємо і підрівнюємо центр переду і спинки. На черзі низ рукавів. Тут усе просто. Вирівнюємо стики швів та прибираємо нитки, які висипались. Обметуємо всі низи на оверлоку, прокладуємо строчку по лицевій стороні. Рівняємо горловину, заміряємо її довжину і відрізаємо планку. На кінцях бейки робимо подвійний загин, щоб сховати зрізи і фіксуємо їх строчкою. Складаю планочку вздовж навпіл і гарненько запрасовую. Кінці планки зшиваю між собою, трохи нижче місця, де буде заходити шнурок. Знаходжу центр планки і позначаю його милом. Такі ж мітки центру ставлю на горловині, спинки та переду сорочки. Складаю відкриті зрізи планки та горловини разом. Сколюю шпильками бейку з горловиною по мітках. Пришиваємо бейку до горловини машинкою. Секрет ідеальної обробки. Коли шиєте, дивіться не на зріз тканини, а орієнтуйтеся на рівну лінію згину самої планки. Обметуємо припуски разом, оверлоком з боку планки. Щоб шов не відгинався, зробимо красиву відстрочку. Для цього я беру спеціальну лапку з направляючим бортиком. Налаштовую положення голки і неспішно прокладаю ідеальну фінішну строчку. Фіксуємо результат гарячою праскою. Щоб акуратно та швидко підшити низ блузки, я ставлю на машинку пластину-обмежувач. Ширина підгину 2 см. Крок стіпка роблю більшим – 3,5 мм. Строчку прокладаю по виворотній стороні виробу. Не роблю розмітки та заметування. За мене працює напрямляч. Орієнтуюся з правої сторони на стикування, направляючи зі згином тканини, а зліва я контролюю відкритий зріз. А от із низом рукава такий фокус не пройде. Тут тільки ручна робота.
Строчити машинкою прямо по бісеру – ідея, м'яко кажучи, так собі. Для зручності можете накреслити лінію низу і спочатку її заметати, або просто відміряти потрібний підгин лінійкою на ходу і відразу фіксувати голкою. Другий варіант набагато швидший, тому я обираю його. З'єднання тимчасове, тому вузликів на нитці на початку не в'яжу. Просто роблю кілька стіпків на одному місці. Заметуємо низ ручним швом. У кінці знову робимо кілька закріплювальних стіжків. Прасуємо зріз. Саме така послідовність гарантує, що низ рукава буде виглядати на мільйон. Нам дуже важливо, щоб обидва рукави вийшли абсолютно одинаковими за довжиною. Якщо десь схибити хоч на міліметр, геометрія бісеру зразу видасть помилку. Звіряємо крайні точки вишивки на обох рукавах. Все ідеально рівно. Тепер підшиваємо припуск потайним швом. Ховаємо вузлик всередину і акуратно чіпляємо нитку за основу. Голкою підхоплюємо буквально одну ниточку основи полотна. Завдяки цьому з лицевого боку рукава наш шов буде абсолютно невидимим. У кінці підгину фіксуємо нитку вузликом. Забираємо тимчасові нитки. Створення китиць. Нитки підбираємо під палітру нашої вишивки. Можна взяти сині відтінки під колір незабудок, або соковито-зелені під колір листочків, чи романтичні рожеві, як пелюсточки квіток. Мені найбільше припав до душі відтінок 150. Зупинимося на ньому. Для двох розкішних китиць нам вистачить всього 2 моточків ниток. Також підготуйте гострі ножиці, пластикову картку, гребінець і голку з великим вушком. Спершу покажу принцип скручування шнура на маленькому шматку нитки. Щоб пальці не ковзали, на кінці можна зав'язати вузлик. Закручуємо нитку в один бік, складаємо навпіл, і вона сама звивається в красивий джгутик. Повторимо маневр, крутимо і складаємо навпіл. Для повноцінного шнура нам треба виміряти близько 1,5 метри нитки в 4 складення. Тобто відміряємо приблизно 6 метрів нитки, відрізаємо. Інтенсивно скручуємо нитки, згинаємо навпіл і робимо міцний вузол на кінці, щоб шнурок не розкрутився. Відрізаємо 30 см нитки, цією ниточкою будемо зав'язувати китиці. Беремо цілий моток ниток, акуратно розмотуємо його та розрізаємо рівно посередині. З початковим мотком робимо те саме. Намотуємо половину ниток на пластикову картку. Наш шнурок-зав'язку ще раз підкручуємо. Протягуємо його всередину намотки на картці і відпускаємо, дозволяючи шнуру закрутитися. На кінці шнурка зав'яжемо контрольний вузол для фіксації. Тепер беремо окрему ниточку довжиною 30 см і ділимо її навпіл. Обережно зсуваємо майбутню китицю з картки, міцно її зав'язуємо підготовленою ниткою. Підтягуємо закритий шнур ближче до основи китиці. Настав час заселити наш готовий шнур у куліску горловини блузки. Для цього ідеально підійде звичайна англійська шпилька або велика негостра голка. Коли шнур на місці, прикріплюємо до іншого кінця другу китицю. Заселяємо один кінець ниток у китицю. Ще трохи підкручуємо наш шнур для пружності. Зав'язуємо нитки шнура міцним вузликом. Усі зайві кінчики відрізаємо, а сам вузол ховаємо під спідницю китиці. Другою половиною нашої короткої нитки фіксуємо верх другої китиці. Ура! Обидві красуні тримаються на шнурку. Тепер легким рухом ножиць розрізаємо петлі ниток знизу. Беремо гребінець і ретельно розчісуємо ниточки, щоб вони розділилися і не плуталися. Рівняємо низ ножицями, наче робимо стильну стрижку. Наш шнурок із китицями повністю готовий.
Ну і як обіцяла, кілька слів про заготовки, які вишиваються у 2 етапи – до крою та після пошиття. Перед тим, як брати голку до рук, беремо лекала і накладаємо їх на тканину. Усе, що виходить за межі паперової викрійки, ми просто не вишиваємо, щоб не марнувати час і бісер. Обводимо контур лекал змивним маркером або намічаємо межі ниткою. Сам узор вишиваємо, зупинившись приблизно за 1 см до майбутнього шва сорочки. А вже після того, як сорочка повністю зшита на машинці, ми сідаємо за фінальну вишивку. Спокійно вишиваємо бісер прямо в стик до готових швів. Якщо це відео було для вас корисним, ставте свій королівський лайк. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски та круті бісерні поробки. Бажаю вам рівних стіпків, легкого пошиття та безмежного творчого натхнення. До зустрічі!